Мій візит сюди сьогодні, саме в день виборів, спрямований на те, щоб, по-перше, захистити виборчі права людей в погонах. Бо коли треба захищати батьківщину, то всіх про них пам'ятають. А коли треба було дати право голосувати, у нас сьогодні, на жаль, 2/3 військовослужбовців, які перебувають в зоні АТО, не мали фізичної можливості бути включені в реєстр виборців. І лише те, що нам вдалося організувати за фактично 48 годин, дало можливість більше 10 тисячам військовослужбовців, які розташовані по всій зоні АТО, обрати собі владу, реалізувати своє конституційне право, і це є надзвичайно важливо. Все зроблено, я вам обіцяю. Не оставим, обіцяю вам. Ви вже проголосували? Голосувати будемо. Супер. Як ви пройдете? Людей багато? Так. Thank you.